я знайомий з Петром Порошенком ще з помаранчевої революції. Також я підтримував Петра Порошенка в 2014 році і голосував за нього. І зараз по тому, як пройшли 5 років президентства Петра Олексійовича Порошенка, я вважаю його роботу не доброю, а відмінною. В тих умовах і обставинах, в яких Петро Олексійович отримав президентський пост і почав працювати, це відмінна робота. Зараз я їхав зі Львова до Тернополя трасою, яка просто ідеальна, направду. Я їздив цією трасою кілька років тому, і це було зовсім не так. Це є приклад дуже вдалої децентралізації, коли місцеві гроші починають люди будувати те, що їм треба. Дороги, дитячі садочки, школи, медичні заклади – це, що потребує громада. Це перше. Друге, зараз нарешті відновилася економіка. Ми всі знаємо, в якому страшному стані, направду, була економіка України 13-го року. Це була розграбована країна. Це була країна практично без армії, без зброї, без міжнародного авторитету. І країна, яка майже вже була знищена, її незалежність. Практично ми залишалися на дуже тоненькій ниточці. І сьогодні йдуть інвестиції, сьогодні нарешті подолана та страшна криза, зупинений можливий дефолт, почався підйом економіки. Це дуже важливі моменти. Очевидно, що на це потрібно багато часу, але це йде. В гуманітарній сфері, ближче до моїх справ, дуже прийняті важливі освітній закон, закони про обов'язкову присутність україномовної музики в етері радіостанцій, українське кіно. Зараз на часі закон про мову. Це те, що об'єднує Україну, і це є справді державницькі кроки. Підписаний дуже важливий закон про євроінтеграцію. Підписаний безвіз під час військових дій. Це фантастично. Українці можуть спокійно, комфортно, цивілізовано і з гідністю собі подорожувати по світу, показуючи свій український паспорт. Це також робота президента. Наше військо, воно вже є. Відновився військово-промисловий комплекс. Це є. Діє дуже ефективна система держзакупівель ProZorro. Це теж працює. Це настільки багато за 5 років. Я вже не кажу про те, що завдяки досить мудрій позиції президента в форматі Мінських домовленостей ми отримали зупинення дуже важких, тяжких, кривавих військових дій і використали цей час для того, щоб зібрати військо, зробити його боєздатним і великим. Це дуже добра пауза для того, щоб посилити свої позиції. Крім того, Петро Порошенко є найбільш успішним і ефективним міжнародним політичним діячем. Не було в Україні такого президента, не було такої фігури, такої потужності.